Слов'янськ вимагає воду. Під таким гаслом небайдужі мешканці міста пікетували Кабінет міністрів України. До цього Олег Зонтов, керівник громадської організації «Наш дім Слов'янськ», ініціював збір підписів під зверненням до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. У ньому викладена вимога – допомогти у вирішенні багаторічної проблеми забезпечення водою Слов'янська. Назбирали 2000 підписів. Їх передали до секретаріату Кабінету міністрів. З фамілиями, з адресами, з телефонами, тому що по кожному телефону можна позвонити, і возмущені жителі Слов'янська підтвердять ту катастрофу, яка зараз відбувається в Слов'янську. Город отримує воду 4 години утром і 4 години вечором. Вони вимушені набирати це в кастрюльки, в бетони, в ванни, потім митися, сливати. Місцева влада вона не може ні в силу своєї компетентності, ні фінансових можливостей вирішити. У Кабміні повідомили, на опрацювання звернення мешканців Слов'янська потрібно 5 днів. Потім до порятунку системи водозабезпечення міста залучать профільні міністерства. Нагадаємо, втрати води у Слов'янську становлять більше 70%. Через це мешканці окремих районів отримують воду декілька годин на день або не отримують взагалі.